Отець Тарас збирає подарунки для пенсіонерів із обласного геріатричного пансіонату. Подарунки зібрали нашим жителям пансіонату, а саме це входять такі теплі рукавиці, адже скоро зима, ось вона вже до нас прийшла. Маємо також такі теплі носочки, ось також дуже потрібна річ. Від Матфея Святого Євангелія читання. Понад півроку отець Тарас щочетверга проводить службу в обласному геріатричному пансіонаті. Розповідає, на них збирається більше 30 людей. По завершенню сьогоднішнього молебені отець Тарас роздавав подарунки. Свято вас вітаю. Свій подарунок отримала Надія Коломієць. Тут вона проживає від початку повномасштабного вторгнення. Жінка родом із Слов'янська. Ось шкарпетки подарувала і рукавички. Ну, та, звісно, подарок. Зима ж зараз, холодно. Ми ніде не можемо зараз поїхати, нас же сюди не ходять вже. Не автобуси, не це, щоб ми собі щось на зиму купили. Звісно, це хороші подарунки для нас. 75-річна Ольга Лотоцька відвідує літургію щочетверга. Жінка каже, у пансіонаті проживає протягом 4 місяців. Ходить Миколай від хати до хати, повний мішок хоче роздавати. Так само у нас сьогодні вийшло. Ми дуже вдячні Богові. Тарас Дідик розповів, подарунки для пенсіонерів підготував разом із благодійниками. Для того, щоб люди згадали це дитинство, згадали цю доброту батьківську і доброту Божу. Тарас Дідик розповів про милосердя та чому важливо допомагати. Бувають подарунки, це люди передають одяг. Випадки бувають такі, що з Львівщини люди бачили, що тут йде молитва, служіння і передавали таку певну гуманітарну допомогу. Кожна люба маленька якась річ, це завжди приємно, приємно бачити людям, що про них не забувають. Наталія Бунчук, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.